20 червня в офіційній фан-зоні Євро-2012 на Майдані Незалежності виступлять популярна у світі джазова співачка Ніно Катамадзе і культова грузинська група. У Києві у Палаці Україна 20 червня британський актор, пародист і музикант, один із найпопулярніших і найбільш високооплачуваних телеакторів світу Гью Лорі зі своєю групою музикантів дасть концерт. У Донецьку 19 червня на стадіоні «Донбас-Арена» українська національна збірна проведе останній груповий матч проти збірної Англії. 19 червня у Києві на НСК «Олімпійський» відбудеться заключний матч групового етапу між збірними Швеції та Франції.